Німецька компанія Реймітал отримала значне замовлення на виробництво стволів для артилерійських установок Панцирхус 2000 від неназваного європейського клієнта. У компанії зазначили, що замовлено тризначне число стволів. Перші стволи Л52 для самохідної гаубиці Панцерхаус 2000 будуть поставлені замовнику вже цього року. Повністю постачання має бути завершене протягом 2024-2029 років. Це замовлення є частиною масштабної програми розширення виробництва, яку здійснює реймітал у відповідь на зростаючий попит. Компанія є світовим лідером у виробництві гарматних стволів та боєприпасів. Імовірно, це замовлення пов'язане з Україною, яка активно використовує 155-мм артилерійські установки Панцерхаус 2000. Українська армія успішно експлуатує дивізіон таких установок. Переданих Німеччиною, Нідерландами та Італією. Артилерійська установка Панцерхаус 2000 була розроблена у другій половині 1990-х років Мюнхенським концерном Креусма у Егман. Україна звернулася до Німеччини з проханням придбати Панцерхаус 2000 у квітні минулого року і вже в липні отримала схвалення від уряду Федеративна Республіка Німеччина на потенційний продаж 100 самохідних установок. Вартість угоди на 100 панцерхаус 2000 оцінюється у 1,7 мільярда євро. Імовірно, виготовлення тризначного числа стволів пов'язане з цією потенційною угодою, хоча офіційних підтверджень підписання угоди поки не було. Дякую за перегляд, ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Станьте спонсором цього каналу, посилання в описі до відео. Слава Україні!